Я дуже обурена тим, як постмайданна влада не бореться з корупціонерами, а навпаки бореться з антикорупціонерами, запускає машину репресивну проти опонентів. Цього не можна допустити, ми не можемо повернутися в часи Януковича. Мої роки життя у Франції навчили мене, що хорошої влади по суті немає, її постійно треба тримати під тиском, і люди мають навчитися вимагати, щоб влада поважала їхні права. Всі ті, хто не продали душу корупцію, виходимо на протест. Мирний протест, коли нас буде багато, влада змушена буде почути кожного з вас. 17 грудня, 12 годині, парк Шевченко, марш за імпічмент, виходьте, висловлюєте свою громадянську позицію. Я выхожу, потому что в нашей стране нет системы управления властью народа. Для того, чтобы у нас получилось, нам нужно выйти максимальным количеством людей. 100 тысяч, 500 тысяч, миллион. Тогда мы сможем требовать. Мы выходим не за какую-то конкретную личность. Мы выходим каждый за свою личность. Я за себя, вы за себя. И вместе, когда мы выйдем, мы добьемся полного переустройства, полной перезагрузки нашей страны. Я буду ждать вас в это воскресенье. Приходите. Это важно.